і шанування усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр». Як завжди, у цій порі в прямому ефірі та моя Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І сьогодні, шановний глядачу, я запрошую вас до дискусії, що необхідно зробити, аби наші річки, наші і малі, і великі артерії водні зберігати для нащадків, зберегти, щоб від їхнього стану, від того, що відбувається на берегах наших мальовничих річок, не було, скажімо, проблем, щоб загалом екологічні проблеми не турбували мешканців і Хмельницького, і Хмельниччини. Що робиться в цьому плані, яким чином громада може контролювати процеси і тих людей, які чи то свідомо, а чи то через незнання забруднюють екологію нашого краю. Про це все говоримо згодом, а приводом для нашої розмови стала чергова неприємна ситуація, пов'язана із Південним Бугом та його притоками. Прошу, будь ласка, сюжет, і далі продовжимо. Річка Південний Буг знову дає про себе знати. Вода від світло-жовтого до чорного кольору нагадує нафту. Цього разу постраждала і її притока Мшанець. Ось що кажуть фахівці, які вивчали ситуацію на місці. Ми спостерігаємо, що вода на даному ставку є темного кольору, різкий неприємний запах сірководню, що свідчить про те, що велика кількість органічної речовини потрапила у воду і в воді почалися певні процеси гниття. Крім того, запах сірководню може і свідчити про те, що водні живі ресурси теж під льодом загинули. Я думаю, що це на сьогоднішній день такий колір води, такий запах, це все-таки більш промислові викиди, чим стічні води. Немає у нас на сьогоднішній день по цій іменно річці таких, я маю в виду, викидів, крім промислових. Тому що ми зараз під'їдемо на річку Південний Буг, де є і школи, і лікарні Чорного острова. Ви подивіться самі і на колір води. І ми там вчора теж відібрали аналізи, і це буде проаналізовано екологічною інспекцією. Будуть зроблені свої висновки. А цього разу все розпочалось так. Проблеми на рахунок річки Мшанець з'явилися десь в 10-х числах січня місяця цього року, коли жителі звернулись до нас, то що вони замітили зміну кольору води, що вона стала темна і наче неприємний запах біля мосту цієї річки. Вони перевірили це член селищної ради, це депутати, керуюча справа, вони вийшли на місце і встановили те, що на даний час можливо забруднення річки Мшанець, то, що є дійсно зміна кольору води і неприємний запах. Рекомендували мені, як селищного голови, звернутися до екологічної інспекції, встановити факт можливого забруднення цієї річки. Ми є заложниками на ситуації, ми є населений пункт, який розміщений по течії річки, і все, що стається вище, приходить до нас, і потім вже від нас йде воно до Хмельницького, і далі вже. Я не можу сказати, яка причина забруднення і чим це забруднилося, але можете представити, що це вже, якщо 20 днів вода, по суті, річка не очистилася, до сих пір ще йде вода темного кольору і запах залишився, то я не знаю, чи до весни, чи воно очиститься, чи воно таки залишиться. Це може бути від Наркевського цукрового заводу, який розміщений зверху по течії річки Південний Буг, тому що більше промисловості в нас немає на річці Мшанець. Я хотів би, щоб ті, хто знаходиться вище нас по течії, да, щоб проводили свою роботу так, щоб вони не тільки допомагали розвиватися територіальній громаді, але і не вважали робити це і нам. Ось що говорять місцеві мешканці. Вода там, виходить, чуть-чуть далі, там є озеро, там вода дуже часто смердить. На відміну від чорноострівчан, у Наркевицькій об'єднаній територіальній громаді, яка знаходиться вище за течією, екологічних проблем річки наче й не помічають. Та категорично відкидають закиди щодо промислового забруднення. То не від нас.
100%. Завод викиди не дає, тому що є там у нас устойники, і в тих устойниках, де вода фільтрується, і є верхні два устойники, які вже остання стадія їхня, вони там і риба є. Значить, вода гаразно не може йти. У нас дуже багато є доброжелатів, і то можна звертатися і казати, що хочете. Я кажу, так, як ми є. Uh-huh. Ну, в крайньому випадку, завод не пускає, тим більше, що завод стоїть. Uh-huh. Можливо, і торфовиська. От від тих торфовиськ може бути тиво. Приїхавши на Наркевицький цукровий завод, ми хотіли отримати коментар від керівництва. На жаль, нам охорона сказала, що керівництва немає на місці, так як перебуває у відпустці, виробництво закінчено. Через це ми вимушені повертатись до Хмельницького без коментаря. Хочеться вірити, що цього разу після втручання фахівців екологічні проблеми Південного Бугу та його малих приток таки будуть вирішені. Отже, нагадую глядачам, що працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон незмінний 61 90 60. А про ситуацію, яка склалася довкола головної водної артерії, однієї з головних водних артерій Хмельниччини, говоримо більш детальніше із нашими гостями. Знайомтеся, Олег Ліщук, начальник відділу інструментально-лабораторного контролю Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області, та Олександр Луков, начальник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницького. Чекаємо також на зв'язок телефоном із керівництвом Наркевицького цукрового заводу. І ще почуємо під час ефіру думку голови об'єднаної територіальної Наркевицької територіальної громади. Отже, шановні гості, ви були телефонні дзвінки, були скарги від людей. Що побачили, чи маєте перші результати тих досліджень, які можуть сказати, чи це забруднення хімічні, чи це біологічні забруднення, і хто може бути тим можливим, чи то вже явним забруднювачем притоки річки, річки Мшанець і безпосередньо Південного Бугу? Ситуація виникає не вперше. У цій ділянці річки Південний Буг та на річці Мшанець ми пам'ятаємо всі прекрасно в Хмельницькому, що у кінці 2014-го, на початку 2015 року вже була брудна досить річка Південний Буг у місті Хмельницькому. Коли ми почали проводити кризовий моніторинг, ми побачили, що брудна річка до селища Чорноострів і вище по течії вже брудна саме річка Мшанець. На той час вживалися певні дії відповідно до чинного законодавства. Що було зроблено? Що отримали? Що побачили тоді і що маєте зараз? Тоді які були результати? На той час був мораторій на проведення перевірок, і тому лише ми проводили спостереження, кризовий моніторинг, але коли вже втрутилися ситуація правоохоронні органи, було відкрито кримінальне провадження, і вже далі разом зі слідчими ми в рамках кримінального провадження досліджували порядку 10 підприємств, які могли вплинути на дану річку. Я думаю, що принаймні, якщо дане кримінальне провадження зараз, мені невідомо, чи воно закінчилося, це правоохоронні органи, за ким маються, але принаймні, якщо грім вже гримів, то ті суб'єкти, які працюють в даних ділянках річок, мали би зробити висновки. Крім того, насторожі була громадськість. Адже коли працювало підприємство цукровиріння в Наркевичах, то вже 18 грудня були перші дзвіночки, коли там сталася незначна аварія, і коли піна лише потрапила на, скажімо так, на світ Божий із під землі, з комунікації на території очисних споруд підприємства, то громадськість одразу забила на сполох, і повідомлено про це було і обласну адміністрацію, і нашу службу. Ми одразу ж виїжджали на місце події. Вже минулого року. В кінці 2016 року. Але на той час ніякого забруднення довкілля не сталося, тому що підприємство локалізувало в себе все, що сталося, і після того ситуація заспокоїлася. І якраз так сталося, що коли були свята, ще річка була чиста у цьому році, ми повторно вже контролювали річку після свят, ще буквально 5 січня річка була повністю чиста, і Мшанець, і Південний Буг. І отут якраз у цьому проміжку після 11 січня почалися звернення і від громадян, і від депутатів обласної ради, і від громадських організацій, і пішов шквал. І дійсно, коли ми виїхали на місце, ми побачили,
побачили, що річка вже брудна. І знову ж, коли ми обстежили річку до селища Наркевичі, де є підприємство, яке займається цукроварінням, то ми побачили, що вода у річці вже чиста. Тобто зараз можна лише припускати, що сталося. І я так думаю, що це неправильно. Не так просто зараз зайти на перевірку, для того, щоб зайти на позапланову перевірку контролюючим органом. Відповідності до сучасного законодавства потрібно, щоб було обґрунтоване звернення фізичної особи. Воно у нас вже є на даний час. І нам потрібно надіслати документи до державного регулятора, для того, щоб отримати згоду на проведення перевірки. Це не так, що є дзвінок чи звернення, ми одразу зреагували. І якраз цим підприємство користується. Адже на даний час ми знаємо, що є забруднення, ми вже обстежуємо річку. Річка вже і зі сторони підприємства тече знову чиста, але наслідки ми на сьогоднішній день бачимо, вони наявні і практично щодня нарікання від мешканців Чорного острова, від депутатів, які туди приїжджають, від громадськості, і журналісти цікавляться цим, що сталося. Тобто ситуація, на жаль, є. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, власне, як наскільки складно було вирішити 2 роки тому цю проблему? І яким чином здійснюється моніторинг саме в місті Хмельницькому за станом річки безпосередньо Південного боку? Я хочу ще вернутися до того, що сказав Олег Іванович, як у 2014-2015 році оцей був, я рахую, дуже страшний викид, що привів до масової загибелі риби у нас на водосховищі, були підозри до різних підприємств. В тому числі були і звинувачення на момент тодішньої місцевої влади. В зв'язку з цим, з осені 2015 року розпочалася робота, щоб виключити всякі, не то, що всякі підозри до скидів у наше водосховище. Ще в кінці 2015 року для при формуванні бюджету на 2016 рік було виділено міському комунальному підприємству «Водоканал» 4 мільйони 150 тисяч на реконструкцію КНС-ки, яка знаходиться біля нашої маслосербази. Вона недалеко знаходиться від цього водоймища. Хочу сказати, що за 2016 рік водоканал повністю освоїв кошти, і у нас на сьогоднішній день реконструйована каналізаційна насосна станція. Це перше, що я хотів сказати. Було вивчене питання теж у 2015 році і поставлено завдання міським головою Олександром Сергійовичем Семчишиним щодо оздоровлення, так як у нас було багато скарг, оздоровлення притоки Південного Буку, річка Плоска. На жаль, ця ситуація теж дуже давня. Були передбачені кошти на розробку проєктно-кошторисної документації. На жаль, у місті Хмельницькому ми не змогли знайти проєктантів, що дуже складний проєкт, дуже багато роботи, є всякі нюанси. Знайшли ми в Тернополі. Тернополяни нам виготовили цей проект, називається він повністю реконструкція скидного колектора і очищення річки Плоскої. Зараз проект вже знаходиться на експертизі, проходить експертизу, і тоді при уточненні бюджету будемо думати, не будемо думати, а будемо просити депутатів, щоб виділити кошти. Що він передбачає? Я думаю, що він на сьогоднішній день дуже актуальний. У нас йде підпор річки Плоскої майже аж до ринків. Тобто рівень Плоскої і рівень нашого водоймища зрівнявся, і вона не попадає, що призводить і до рослинності на річці, і все. Проект передбачає відведення річки Плоскої через скидний колектор і випуск його за мосту на вулиці Кам'янецькій. Це дасть змогу і чистити річку саму Плоску частіше. Тобто ми не будемо скидати воду в водоймище для того, щоб почистити річку Плоску. І я думаю, що все-таки оздоровить річку Плоску. Що скажіть, зробили? Будь ласка, якщо от згадати оту долю попередніх екологічних проблем, які були на річці Південний Буг, тоді, наскільки я пам'ятаю, треба було шукати кошти з резервного фонду для міста, аби оздоровити річку. І, скажімо так, в екстреному порядку кілька разів скидали воду, так же ж?
І чимало пішло коштів на те все? Коштів пішло багато, але останній раз, коли ми скидали це воду, йшла реконструкція набережної, які на сьогоднішній день, я думаю, що багато хмельничан бачили, в якому стані. Роботи ще продовжуються і будемо робити ще красивіше. Я думаю, що кошти ми знайдемо в міському бюджеті. Проєкт був розроблений за кошти природоохоронного фонду або спецфонду нашого управління. Я думаю, що в цьому році проєкт розбитий на дві частини. Тобто окремо проєкт реконструкція скидного колектора і друга частина – це очищення річки Плоствої. Якщо навіть не будемо в цьому році хватати коштів, я думаю, що ми його можемо розбити і на два роки. Але я думаю, що роботи все-таки будуть виконані. Що ще зроблено в минулому році, що стосується річки Південний Буг? Я думаю, що за 2016 рік наше підприємство по ремонту і експлуатації доріг було почищено від мулу 1826 колодязів. Наскільки я пам'ятаю, місто купило навіть спеціальну техніку, так? Так, є спеціальна техніка і почищено біля більше 5 кілометрів мереж зливної каналізації. Тобто, по суті, це ті роботи, які раніше не робилися, не знаходилися на них коштів, ну, по-перше, так? Не було, мабуть, і техніки. Розумієте, це дуже все-таки складна робота і в основному підземні комунікації. А зараз є техніка, бажання і кошти. Олеже Івановичу, скажіть, будь ласка, от те, що робить місто, воно дасть можливість, принаймні, мешканцям бути впевненим в тому, що і в самому місті Хмельницькому, і, скажімо, в тих містах і селах, які знаходяться поза обласним центром, проблем із довкіллям, принаймні пов'язаних із річкою Південний Буг, буде, ну, принаймні, менше. Ну, Олександр Васильович розказує про досягнення. Дійсно, є досягнення з точки зору якби комунальних міста, але я хочу все-таки покритикувати місто, адже те, що випуски зливових вод очищаються, це звичайно добре для того, щоб не затримувалися опади. Але ми на сьогоднішній день маємо порядку 20 випусків зливових вод в межах міста. Вірно, Олександр Васильович, так? Абсолютно. І не маємо локальних очисних споруд, на яких би ці зливові води очищалися. І я вважаю, що це має бути та проблема, яку місто повинно теж вирішувати. Коли ми перевіряли міську раду, ми це зазначили в акті перевірки. Тоді ми відібрали проби для того, щоб дослідити, які саме води випускаються. Окрім того, коли стаються певні ситуації на річці Південний Буг, як одна з тих, яка сталася у вересні минулого року, той час було дуже мало води в самій річці Південний Буг, а із труби зливової каналізації, коли не було ніколи дощу, нічого з вулиці Прибузької, зі сторони вулиці Кам'янецької хлистало більше води, ніж текло по річці. І в нас є такі припущення, що і приватний сектор підключений до цієї мережі, і взагалі вона не впорядкована, ніхто не проводив її ревізію, ніхто, мабуть, достеменно не знає, хто там саме підключений, і я сподіваюся, що місто в цьому плані буде вживати певні кроки. Абсолютно, можна я зразу відповідь дам. Абсолютно вірно сказав Олег Іванович, була перевірка, було вказано на ці недоліки. В зв'язку з цим в 2016 році замовлена проєктно-кошторисна документація міським комунальним підприємством «Хмельницький водоканал», вона вже виготовлена. І зараз у березні місяці при уточненні бюджету буде каналізовано вулицю Шестакова. Це район першої нашої школи, в основному йде це саме більший випуск труби, оцей зливової каналізації, куди дуже, на нашу думку, підключено людей. Ну, це пов'язано ще з тим, що там все-таки дуже високий рівень ґрунтових вод, септик будувати практично неможливо. В зв'язку з цим було прийнято рішення міським головою каналізувати цю вулицю, щоб виключити це. Крім того, нашим комунальним підприємством по будівництву, ремонту, експлуатації доріг ведуться вже друга група проєктантів приходить, тому що перша, на жаль, з першою не домовилися. Про ту проблему, це проблема на вулиці Прибузькій, наші всі йдуть,
оці зливова каналізація в річку Південний Буг, щоб розробити проект і зробити очисні споруди на цю зливову каналізацію. Я думаю, що по крайній мірі, якщо не все зразу, то поетапно, то є проект і частина від вулиці Кам'янецької до вулиці Свободи, слідуючий етап від вулиці Свободи до вулиці Трудової. І стосовно даної теми, я хотів би звернутися до населення, яке проживає у даних районах. Здебільшого це мешканці приватних якихось садиб. Зверніть увагу, проаналізуйте, куди ви скидаєте свої води. Але адже кожен з вас свою маленьку частку вносить в те, що наша річка стає далеко не чистішою. І є такі в нас відомості про те, що є навіть такі приватні в нас володіння, де і сплата за водопостачання і за водовідведення справляється Хмельницьким водоканалом, а насправді у даному районі навіть відсутня сама мережа каналізації. Тобто кожен свою частку в це вносить. Подумайте, що ви робите, і якщо вже буде дійсно каналізуватися даний район, то я сподіваюся, що тоді кожен свідомо підключиться до каналізації і не буде цих опідних труб, які будуть скидатися в річку. До речі, якщо ви хочете, ну, стосовно цієї річки, у нас, ми провели розмову з нашим підприємством Водгоспом стосовно розчистки річки Південний Буг теж. І запланували на цей рік кошти на виготовлення в них проєкту по розчистці річки Південний Буг від вулиці Трудової до вулиці Кам'янецької, до моста. Тобто, можливо, теж поетапно ми зробимо на це, але я думаю, що проєкт в цьому році ми обов'язково зробимо. Крім того, не знаю, пам'ятають хмельничани чи ні, теж наше підприємство «Хмельницький водоканал», рік почався, закупили вони нову техніку і допомогли нам розчистити річку Південний Буг під мостом на Кам'янецький. Власне, згадаємо, давайте, яка та ситуація, що було в вересні. І далі я би хотіла все-таки продовжити, наскільки типовою є ця проблема не лише для Хмельницького, а для інших міст і містечок нашого краю. Будь ласка, просимо режисерів показати сюжет. Все частіше Південний Буг привертає до себе увагу тривожними сигналами. Річка сама уже не справляється із наслідками безгосподарності та бездумності діяльності людини. Вкотре Південний Буг в межах Хмельницького став могильником для риби. Зафіксовано загибель риби.